Ви дивитеся «Суспільне Одеса». Підписуйтеся на «Суспільне Одеса» у соцмережах. Це тиждень Одеса. Впродовж наступних 10 хвилин дізнаєтеся головні новини. Одеса виділила кошти на оборону Харківщини. У місті пройшов автопробіг на підтримку полонених. Мерія обіцяє відкрити пляжі. Мене звати Олена Голда, це мій колега Віталій Гарнов. Одеська міська рада виділила для оборони Харківщини 36 мільйонів гривень. Таке рішення 22 травня на позачерговій сесії одноголосно підтримали 39 депутатів. До бюджету міста на 2024 рік внесли зміни та спрямували кошти на підтримку військових, які захищають Харків та Вовчанськ. За словами голови постійної комісії з питань планування, бюджету і фінансів Олексія Потапського, на ці гроші планують закупити дрони, системи РЕП тощо. Ми розуміємо, що Харків – це друге місто в нашій країні, це військовий кластер потужний, і досі він працює для оборони. Тому наше завдання – не дати ворогу підійти до околиць Харкова. Без електронної черги, а процедура займає близько 10 хвилин. В Одеському центрі надання адміністративних послуг розповіли, як можна оновити дані військовозобов'язаним. При собі треба мати паспорт, ідентифікаційний код та мобільний телефон. Оновити дані можна у будь-якому районі міста. Чоловіки одержують витяг з підписом та печаткою адміністратора, в якому вказані всі дані про особу. Прізвище, ім'я по батькові, його звання, заброньований він, чи має відстрочку від мобілізації, де він стоїть саме на обліку, всі дані про особу, які є в реєстрі. Вже працює додаток, мобільний додаток «Резерв Плюс». Всі, хто не мають можливості прийти до ЦНАПу особисто, можуть завантажити цей додаток та оновити дані про себе. Ці два документи, що отриманий витяг у нас або в додатку, вони мають однакову юридичну силу. Прийшла сьогодні взагалі-то з чоловіком, оновлювати дані, і заодно спитаю за себе. Я є медичною сестрою, тому взагалі в 23-му році я була оновлювала. Пробувала все в системі, до речі, в мене не вийшло. Воно зависло, і я більше десь півгодини чекала, і воно нічого не відбулося. Я інвалід, у мене є документи. Я проходив і ВЛК в этом сам. Я как бы уволен по состоянию здоровья. ВЛК я проходил ещё в 17-м году. Потом сказали, что нужна война, нужно проходить комиссию в военкомате. Я постоянно прохожу. Вот сейчас стал такой вопрос, что нужно, открылся этот закон новый, и надо уточнять. Я пришел просто уточнить, может быть, мне надо что-то опять дать туда, да и все. 19 травня в Одесі організували автопробіг в підтримку полонених. Родичі та знайомі військовослужбовців Маріупольського гарнізону, які зникли безвісти і про чию долю нічого не відомо, звернулися до влади з проханням допомогти. Як розповіли Суспільному, чого чекати, не знають. В полоні у мене син вже 2 роки виходив з Азовсталі. Те ж саме, теж 2 роки, теж Азовсталь, потім полон, Оленівка, і наразі ніяку інформацію. Міжнародні організації, вони взагалі не реагують, про них навіть мови не йде, вже Червоний Крест і всі інші ООН, вони повністю безпомічні. Але хотілося б, щоб вони трішки почали щось робити, якісь свої обов'язки почали виконувати. Вони вийшли за наказом, їм обіцяли 3-4 місяці, і в підсумку ми маємо 2 роки, і в нас ніякої інформації, що з ними. І також наших бійців на довічне або на 25 років засуджують за законами ДНР. Тобто ми навіть не знаємо, як це буде впливати на обміни і чи будуть їх обмінювати взагалі. Я із Маріуполя. У мене чоловік в полоні, боєць полку «Азов». Він був підступно підірваний в ніч з 28 на 29 липня в Оленівці, в бараку 200. Ми вимагаємо від влади скоріше повернути наших хлопців, бо їм було обіцяно 3-4 місяці полону, а зараз вже йде 3-й рік.
мене брат полон. Прийшов сюди, щоб підтримати сім'ю свою. Прийшов, щоб підтримати Азовсталь. Я прийшов для того, щоб за них не забували, бо з ними треба те щось робити. Пляжний сезон в Одесі буде. В місті для відпочинку відкриють певні пляжі. Вони мають відповідати безпековим нормам та мати укриття поблизу. Про це 20 травня повідомив міський голова Одеси Геннадій Труханов. За його словами, міські служби проводитимуть перевірки морського дна та сповіщатимуть про повітряну тривогу. Також на муніципальних пляжах організують рятувальні пости. Наразі очікується рішення Одеської районної військової адміністрації. Провели нараду з підприємцями. Попереду літо. Ми маємо спільно вирішити, яким буде оздоровчий сезон в Одесі. З одного боку, цьогоріч до морських мін додалися балістичні ракети. З іншого, пляжі з настанням спеки будуть все більше заповнюватися. І ми не маємо ресурсу, щоб обмежити людей від купання в морі. В цьому році за відкриття та роботу пляжу відповідає Одеська районна військова адміністрація. Але відкриті будуть тільки ті пляжі, де виконані вимоги щодо безпеки людей. З основних – наявність поблизу укриття. З боку міської влади ми, як завжди, забезпечимо обстеження морського дна, оповіщення про тривогу та інформування відпочиваючих про наявність укриття поблизу. Увага! Повітряна тривога! Залиште, будь ласка, пляжі та пройдіть до найближчого укриття! Нагадаємо, що Одеса стала першим містом, де після повномасштабного вторгнення дозволили купатися в Чорному морі. Завдяки встановленим на хвилеламах протимінним сіткам ще у 2023 році 6 пляжів були відкриті для відвідування. Одеські фехтувальниці стали переможницями Кубку світу у складі національної жіночої збірної. З 17 по 19 травня в болгарському місті Пловдів тривав етап Кубку світу з фехтування на шаблях. Дві одеситки – Олена Кравацька та Аліна Комащук – разом з Ольгою Харлан та Юлією Бакастовою здобули командне золото. Зазначу, українські шаблістки кваліфікувалися на Олімпійські ігри 2024, які відбудуться у Парижі з 26 липня по 11 серпня. Перед іграми 2024 у команди буде ще один старт – чемпіонат Європи у Базелі. У нас буде чемпіонат Європи в червні і потім вже через місяць Олімпіада. Звісно, очікування тільки самі високі – це золото з перших та других змагань. І я вважаю, що дійсно зараз у нас дуже-дуже гарна форма, тому що 2 роки назад ми починали з 19-ї позиції. Зараз ми в рейтингу 4-ті і в нас є всі шанси стати ще другими. Ось тому це дійсно у нас дуже гарна форма, незважаючи на все, що відбувається. 15 вітчизняних виробників вина, серед яких 6 виноробин з півдня Одещини, представили Україну на найбільшому та найвідомішому у Великій Британії виставковому майданчику для професіоналів винної та алкогольної індустрії London Wine Fair. Серед представників Одещини – виноробня Фрумушика Нова. Її співзасновник Володимир Паларієв каже, європейських поціновувачів пригощали винами з локальних сортів винограду, а саме одеський чорний, сухолуманський білий та цитронний Магарача. Фрумушика Нова це унікальна невелика виноробня, яка працює не тільки з європейськими сортами винограду, але і працює з нашими локальними українськими сортами. І цього разу Фрумушика представила вина, які вироблені з наших локальних сортів. Це сорти одеський чорний, сухолиманський білий та цитронний магарача. Мені здається, що тільки якимось українським локальним вином ми можемо здивувати європейців та це більше визвати інтерес до українських вин. Українське виноробство, я говорю про крафтове українське виноробство, останніх 5 років зробило дуже великий крок. На сьогоднішній день українські вина, вони конкурентоспособні з європейськими. Україна за своїм теруаром дуже цікава страна. І я вважаю, що вона може гордитися своїми виноградниками та винами. Більше новин дізнавайтесь на платформах Суспільного у соцмережах, на сайті та YouTube-каналі. Побачимо за тиждень. Бережіть себе.